Ви знаєте, з діда Паніка говорить той вірш у Сваречові, і ми його не скажемо. Як прекрасно в нашому залі, дійсно справжнє свято. Шановні друзі, а ви виділи, як попало в дружбі, а? Не виділи? Тиждень тому у Брошеві така сама на сцені скакала, та напала. А мені дружбу ми повезло. Ти не мама у позорі. Ти дружку у позорі. У нас своє, думаю, що буде продовження. Ми ще раз співаємо зробити так, як ніхто. Аби наше отеха було в першому місці. Розслабся, руки. Стоп, ти знаєш, рибу птицю молодицю, як сідає? Руками. Ні, за шию, руками не за шию. До себе і все. Ну, поїхали. Просимо, просимо, лампу солодити. Просимо, просимо. Ще раз повторити! Раз, два, три, шість, сім, вісім! Божечко, ти чіпочок! Ну, дивися, дружба, ти знову маму заставив хвилюватися. Чому? Вона тепер не знає, чи кілька грошей треба спробувати на весілля. Я бачу, що ти вже все! О! Шановні друзі, ну давайте нещо першу дружбу спокоїти. Просто виняли, як твою дружба репетицію робив. Вітер дубом кидає. Він попробував раз, але видів, що ніхто не другий раз попробував. Третій раз кидав у задень. Усваречую. Оля, ви посмотрите кілях божевільної краси? Ви знаєте, хто до неї в руки попадає? Не, просто вона знає роботу. Як ну роботу по офіціантах, бо вона робила в нас в ресторані, я вам скажу так. Посуда буде помита. Чисто. Ну що, не бачу, що танці не переживайте, все буде добре.